Слава Ісусу Христу! Дорогі в Христі, брати і сестри! Сьогодні субота, 6 серпня 2022 року. І український народ уже стоїть 164-й день у цій нерівній борні з російським окупантом, захищаючи свою батьківщину, захищаючи свою українську вільну соборну державу. На жаль, упродовж останньої доби і останньої ночі знову здригалася під російськими бомбами і ракетами українська земля. Було вбито і поранено багато людей в Україні. Ворог намагався наступати на Донеччині довкола міста Бахмут. Наші міста Харків і Миколаїв знову стали епіцентрами російських ударів. Але найбільшої тривоги сьогодні завдають Україні і світові події довкола Запорізької атомної електростанції, яку вчора росіяни двічі обстріляли, ушкодивши електропостачання атомного енергоблоку. І сьогодні ми отримали тривожні новини про імовірне замінування цього енергоблоку. Таким чином, окупанти справді використовують мирний атом як зброю, щоб залякати Україну і світ. Я закликаю усі міжнародні інституції відреагувати на таку терористичну поведінку, яку сьогодні окупант веде на українській землі. Сьогодні Україна святкує пам'ять перших святих Київської церкви, святих страстотерпців Бориса і Гліба, у хрещенні названими Романом і Давидом. Це були перші святі, яких народ проголосив святими мучениками, відчуваючи якусь особливу їхню місію і роль в духовності Київської церкви. Брат Святополк, якого названо Окаянним, убив своїх братів в боротьбі за Київський престол. Президент Росії публічно висміяв подвиг цих перших київських мучеників. І сьогодні, на жаль, Росія чинить знову гріх Окаянного Святополка. Але Україна стоїть, Україна бореться, Україна молиться. Сьогодні я хочу разом з вами завершити наші роздуми над правилами молитовного читання Святого Письма. Ми з вами пройшли 4 кроки цієї древньої духовної монашої практики, а сьогодні підійшли ми до її вінця. Ми говорили, що потрібно приготуватися до читання, обравши текст відповідний, а відтак в молитві звернутися до Господа Бога про свою готовність слухати. Ми говорили про перше прочитання тексту, де ми очікуємо щось такого, що нас зачепить, зворушить. Ми говорили про третій етап читання духовного тексту, роздумів над тим, що особливо мене вразило в даному Божому Слові. Ми говорили про необхідність почути Боже Слово і на нього відповісти. Сьогодні п'ятий крок духовного читання Святого Письма називається «Спочивання у Божому Слові». Отой спочинок і споглядання Бога, який до мене наближився своїм Словом. Цей п'ятий етап традиційно називається «Контемпляцію». Дуже важливо, щоб те Боже Слово, яке я почув, яке мене зворушило, яке я прийняв, щоб воно зі мною лишилося. Дуже важливо, щоб те Боже Слово ми винесли з того духовного читання і потім продовжували над ним роздумувати упродовж, наприклад, цілого дня. Та коротка фраза, якою Бог вколов моє серце, вартує, щоб у ній перебувати, щоб її споглядати, її смакувати і у ній проживати хоча б один день. Там такий приклад. Ми знаємо, що коли апостол Тома
зустрів воскреслого Христа, торкнувся його ран, Христос йому каже: не будь невіруючий, але віруючий. І тоді Тома йому відповідає: ти Господь мій і Бог мій. Ось та фраза: ти Господь мій і Бог мій, може бути таким спочиванням в Божому Слові, таким контемплятивним моментом кожного християнина впродовж хоча б однієї днини. Сьогодні я хочу особливо звернутися до працівників автомобільного і залізничного транспорту. Ми бачимо, як військові дороги України перетворюються на дороги життя, якими рухаються врятовані від російських бомб люди, рухаються медикаменти, харчі і іншого виду забезпечення. Залізниця, автомобільні шляхи стають кровоносними судинами, які живлять тіло нашого народу, нашої держави і дають можливість вистояти у боротьбі із нападником. Можна було бачити, як наші водії годинами за кермом везуть людей з окупованих територій, потішаючи їх, відповідаючи на їхні потреби. Як машиністи локомотивів чи електровозів, і теж наші шофери справді забезпечують перевезення вантажів, які рятують, дають нам можливість довести гуманітарну допомогу і харчі там, де цього сьогодні найбільше є потрібно. Дякуємо вам за вашу геройську працю. А скільки шоферів загинуло за кермом від російських бомб і ударів? Бо саме вони чомусь стають мішенню наших ворогів. Теж хочу сьогодні подякувати усім українським мужчинам, які справді кожен на своєму місці борються за перемогу України. І з ворушенням спостерігаю, як багато наших мужчин просто атакують військові комісаріати і ображаються, коли їх не беруть до війська, переживають якісь почуття провини за те, що вони ще в тилу, а не на фронті. Дякую усім вам, патріотам України. Будьте там, де Господь Бог вас покликав. І кожного дня приближайте перемогу України над її ворогом. Боже, благослови Україну. Боже, благослови український народ, благослови українське військо. Даруй Україні перемогу і справедливий твій Божий мир. Благословені Господні на вас, того благодаттю і чоловіколюбієм завжди, нині і повсякчас, і навіки вічні. Амінь. Слава Ісусу Христу!